8:30 в Україні. Інтер продовжує розповідати про головне. У студії Анна Панова. Косити від армії більше не доведеться. Цієї осені в Україні останній призов на строкову військову службу. Це буде у жовтні та листопаді. Цього разу до армії заберуть майже 11 тисяч юнаків. Це на 2,5 тисячі менше, ніж навесні. Зменшення пов'язане з реформуванням Збройних сил та переходом на контрактну армію. Бориспільське литовище відкриється для вантажів. Приймати габаритні контейнери почнуть уже наступного року. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Козак. Важкі посилки з-за кордону готові приймати на терміналі F. Зручне розташування і міцна підлога, аргументують у відомстві, найліпше підходять для цього. Тим паче, що пропозицій стосовно габаритних вантажів чимало. Турецькі авіалінії навіть готові брати частину будівлі в оренду. Третій термінал у Борисполі відкрили 2010-го як пасажирський, але не так давно повідомили про його консервацію через низький пасажиропотік. 10 років за зґвалтування отримав син китайського генерала. У лютому 17-річний літянь із 4 друзями зґвалтував жінку у пекінському готелі. Проте своєї провини не визнавав. Юнак, син відомого генерала і виконавця патріотичних пісень, не раз опинявся в центрі скандалів. Та чин батька робив свою справу. Рішення суду, вважають у Китаї, стане уроком для місцевої золотої молоді. Факти доводять, що ці п'ятеро дійсно зґвалтували жінку. За свідченнями підсудних та зізнанням самої жертви, саме Лі перший мав статеві контакти з нею. В американському місті Детройт вщент вигоріла покинута фабрика. Полум'я знищило буквально всю будівлю. Пожежні бригади кілька годин поспіль намагалися приборкати стихію. Чи є жертви, наразі невідомо. Слідство з'ясовує, що саме стало причиною займання. Це міг бути підпал, кажуть у пожежному департаменті. Один із місцевих мешканців сфотографував кількох людей, які вносили до будівлі каністри та цистерни. У Венесуелі поліція заарештувала 22 людей. Їх підозрюють у контрабанді однієї тони 300 кілограмів кокаїну до Парижа. Небезпечний вантаж виявили наприкінці минулого тижня. Зловмисники намагалися вивезти наркотики у багажному відділенні пасажирського літака Air France. Серед підозрюваних є співробітники цієї компанії. Пакунки з кокаїном були у валізах, підписаних іменами, яких не було у списку пасажирів. За попередньою оцінкою, вартість контрабанди становить близько 200 мільйонів євро. Щури на стражі правопорядку. У голландському Роттердамі поліція готує до служби гризунів. Їх навчають реагувати на порох, пацюки шукатимуть вибухівку та гільзи на місці злочину. Науковці довели, що нюх у них значно кращий, ніж у собак, а утримувати їх значно дешевше. Утім, голландці тут не піонери. Щури уже працюють у колумбійській поліції та на ізраїльському кордоні. Ось він знайшов потрібне яйце із потрібним запахом. Тепер я його перевішую. Він знову його шукає не очима, а за допомогою носа. Знову знаходить і тепер вже чекає на заслужені ласощі. Відомий винищувач F-16 може повернутися на службу в американську армію. Його переробили на безпілотник і вже успішно протестували. Раніше ці винищувачі ВПС США відправили на утилізацію. Утім, компанія Boeing вирішила поекспериментувати. І ось результат. Фахівці переконані, оновлені F-16 підійдуть для навчання пілотів. Марсохід Curiosity перевершив усі очікування вчених НАСА. Апарат знайшов на червоній планеті велику кількість води у породах місцевого ґрунту. Живильна волога є практично на всій поверхні Марса. Зокрема, з одного кубічного метра можна видобути майже літр води. Це хороша новина для потенційних колоністів, говорять фахівці. Це не перша знахідка H2O на території планети. Її сліди у червні виявив інший марсохід Opportunity. Проте до сьогодні вчені навіть не передбачали, що води на червоній планеті так багато. Про часи, коли в освоєнні космосу найкращим був СРСР, розкаже «Ранок з Інтером». А о 9-й підіб'ємо підсумки ранкових новин. Дочекайтеся. Аню.